Українські зірки, які загинули в ДТП. Андрій Кузьменко, соліст популярного українського гурту «Скрябін», загинув 2 лютого 2015 року в аварії після того, як повертався із концерту в Кривому Розі. Машина музиканта зіштовхнулася із молоковозом, що не залишило шансів на життя артисту. Ігор Пелех, український тележурналіст, загинув, коли йому було лише 35 років. Трагедія сталася 8 травня 2009 року на перетині проспекту Перемоги у Києві. Водій машини, в якій знаходився Пелех, вирішив обігнати Volkswagen. Впорався з керуванням, і автомобіль з ведучим вилетів на газон і врізався у дерево. В автокатастрофі загинула й актриса дизель-шоу Марина Поплавська. 48-річна артистка загинула 20 жовтня 2018 року. Пасажирський автобус, який перевозив акторський склад дизель-шоу з Львова до Києва, зіткнувся із вантажівкою МАЗ. Основний удар під час зіткнення припав на праву передню частину автобуса, де й сиділа Марина Поплавська.